Так, далі на Харківщину, тому що 11 мирних жителів, серед яких вагітна жінка, загинули внаслідок російських ударів по регіону. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Напередодні ворог атакував села Ківшарівку, Новоосинове та Малоданилівську громаду. Детальніше про оперативну ситуацію на Харківщині знає наша кореспондентка Катерина Космарова. Вона з нами наживо. Катю, то яким був ранок і, власне, ніч вихідні в Харкові і області? Вітаю, колеги. Сьогодні на Харківщині оголошено день жалоби. Адже, як зазначають у Харківській обласній військовій адміністрації, за минулу добу окупанти вбили 11 цивільних. Насправді, минула доба була неспокійна як і для міста, так і для області. Окупанти гатили по зонам відпочинку, по місцям відпочинку, де щодня збирається велика кількість людей, дітей, аби відпочити, прогулятися. Гатили і по цвинтарю, де у свій вихідний день також приходять люди. І, власне, почну з обстрілів по місту. Так, вчора близько 3-ї години дня ворог завдав ударів по улюбленому місцю відпочинку харків'ян, по центральному парку. Саме влучання було у землю, там було пошкоджено дитячу залізничну дорогу. Однак, на щастя, з безпекових вимог вона не працювала. Також було пошкоджено рухомий склад та саму будівлю, там були вибиті вікна. Також було пошкоджено кінотеатр. Окупанти ж били, використовуючи УМПБ Д-30. Серед постраждалих одна жінка, вона отримала гостру реакцію на стрес. Ще один удар пройшовся по цвинтарю, де були понівечені десятки могил, а також заправка неподалік була пошкоджена. Що стосується області, то минулої доби окупанти завдали ударів з РСЗВ по населеним пунктам прифронтовим. Це села Новоосинове та Ківшарівка. Там загинули 5 цивільних та ще 9 були травмовані. Парка так, були люди, це люди гуляли, і ви ж розумієте, це неділя, вихідний день, завжди тут дуже багато людей, грають люди у футбол, діти грають на майданчиках, дитячих майданчиках. Ми десь дивимося, літака немає, і потім такий дуже потужний вибух, гучно дуже було, народ дуже злякався, от ми трошки присіли, взяли потім дитину. Ще одна страшна трагедія. Вчора близько 11 години дня окупанти завдали ударів по зоні відпочинку, що розташована у близькому передмісті Харкова, у селі Черкаська Лозова Малоданилівської громади. І, власне, станом на зараз маємо 6 загиблих та 28 поранених. Серед них 8-річна дитина, поліцейські та двоє фельдшерів і 16 людей госпіталізовані, як повідомляють у Харківській обласній військовій адміністрації. Половина з них знаходяться у тяжкому стані. І наразі медичні працівники борються за їх життя. Окупанти завдали ударів двома іскандерами типу іскандерами М, та через 10-15 хвилин після першого удару завдали повторного. Через це постраждали профільні служби. Окупанти це зробили, аби збільшити кількість постраждалих серед служб, які, власне, виїхали на місце влучання, аби допомогти цивільним. І ми поспілкувалися з місцевими жителями. Як нам розповіла Валентина, її чоловік загинув після цього страшного удару. На момент удару він пішов прогулятися вулицею, але коли Валентина почула ось цей перший удар, вона вибігла відразу на вулицю шукати чоловіка. Однак вже потім був другий удар, і вона була поранена. У її будинку повилітали усі вікна. Вона намагалася додзвонитися до чоловіка, однак вже він був поза зоною, його тіло згодом знайшли у річці. Також загинув собака Валентини, його вбило уламком. Ще одного чоловіка вдалося госпіталізувати, однак він вже загинув у лікарні від отриманих тяжких травм. І серед загиблих також вагітна жінка. Вона була на 7-му місяці вагітності. І, як ми дізналися від місцевої жительки Наталі, вона відразу побігла до цієї жінки. Коли побачила, що вона вагітна, намагалася її врятувати. Але коли намагалася поміряти пульс, вже зрозуміла, що вона була мертва. Я тільки що беременну дівчинку, ну, буквально 40 хвилин. Пульс нащупує ще до приїзду скорих, швидких. Вона мертва лежить, не поранена. І там ще на берегу лежить чоловіка 4 мертвих. Ну, я в тапочка, це вже пробулась. Це жахіття якась. Крім того, не можуть і досі знайти
одного працівника цієї бази. Що з ним наразі невідомо. Можливо, він може стати ще однією жертвою цієї страшної трагедії, як зазначають у Харківській обласній військовій адміністрації. Встановлено, що на момент удару він рибалив поблизу водойми. Це наразі вся інформація, колеги. Катю, дякуємо тобі за подробиці. З нами на зв'язку була Катерина Космарова. Вона розповіла про ситуацію на Харківщині. Нагадаємо, в цьому регіоні сьогодні оголошено жалобу.